Луцьку патрульні виявили у двох громадян речовини, зовні схожі на наркотичні. Під час патрулювання на проспекті Відродження поліцейські застосували до чоловіка превентивний захід – поверхневу перевірку, під час якої виявили поліетиленові пакетики із речовиною рослинного походження, зовні схожою на наркотичну. Згодом інший екіпаж поліцейських під час патрулювання на вулиці Гнідавській виявив чоловіка, у якого при поверхневій перевірці були згортки із ймовірно наркотичною речовиною. Притому чоловік намагався утекти від патрульних, однак це йому не вдалося. На місця події викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування усіх обставин.